Забив товариша цеглою до смерті. Така ситуація сталася у Новомосковському районі. А у Кам'янському чоловік влаштував у себе вдома наркотичний сад. У Дніпрі 3-річна дівчина випала з 10-го поверху. Що кажуть батьки та поліція? Про все це у випуску. З вами Данило Ніколаєнко і це «Погляд». Нерезонансні події Дніпра та області. Коли вас спіймали на гарячому, скажімо, за незаконною справою, що ви будете робити? Скоріше за все, визнаєте провину та понесете покарання. Але наркодівки мають іншу схему. Днями у Кривому Розі патрульні зупинили, як їм здалося, підозрілого чоловіка. Перехожий відразу позбувся речових доказів. План надійний, як швейцарські годинники. От тільки наркоділок викинув психотропи прямо на очах правоохоронців. І, звісно, ця витівка не спрацювала. Поліцейські встановили, що чоловік намагався позбутися 40 трубочок з наркотиками. Тепер затриманому світить до 8 років позбавлення волі. Взяв приклад із Криворіжця і дніпрянин. Коли побачив поліцейських, різко змінив напрямок руху та виконав пакунок, що тримав у руці. Ця витівка також не вдалась, бо зробив він це на очах у правоохоронців. Ті одразу зупинили чоловіка, а неподалік знайшли сліп-пакети. Усередині – речовина кристалічного походження. Згодом на місце прибули інспектори, які вилучили у підозрюваного ще 14 згортків. А ось наступний герой з Кам'янського вирішив не обмежуватися кількома сліп-пакетами. Тому організував у себе вдома наркотичний сад, вирощував кущі конопель. Зібраний врожай висушував і переробляв на наркосировину за допомогою саморобних пристроїв. Збував канабіс гуртом по всій області. Під час обшуку у нього вилучили 20 кілограмів незаконних речовин. Суд обрав злочинцю 5 років за ґратами. А у цій історії також відіграють роль рослини. Проте не як товару, а як місце схованки. Днями у Дніпрі патрульним надійшло повідомлення, що у Чечелівському районі двоє невідомих намагаються викрасти кабель. Правоохоронці прибули на місце і побачили відчинений комунікаційний колодязь. Поруч – зрізані проводи. Поліцейські обстежили територію і виявили ймовірних крадіїв. Ті ховалися у кущах неподалік. Справою займаються слідчі. У попередніх випусках ми згадували найнебезпечніші професії. Тоді у переліку назвали баристу, через деяких – буйних відвідувачів. Утім, до списку варто додати і продавців. Так, днями у Кам'янському до крамниці зайшов чоловік. Зробив покупки, схопив гроші з прилавка та вже збирався втекти. Але працівниця не розгубилася і завадила грабіжнику. Потім жінка викликала поліцію. Ті затримали чоловіка. Ним виявився 42-річний раніше судимий місцевий житель. Йому загрожує до 10 років неволі. У 1972 році югославська стюардеса Весна Вулович встановила доволі незвичайний рекорд – виживання після падіння з висоти. Вона вистрибнула з літака, що вибухнув, пролетіла понад 10 тисяч метрів і впала у сніг. У це складно повірити, але жінка залишилася жива. А чи знали ви, що у Дніпрі також є свої рекорди? Днями 3-річна дівчинка випала з вікна 10-го поверху і дивом вижила. Така ситуація з нею трапилася вже вдруге. Подробиці – далі у сюжеті. Маленька дівчина впала ось сюди, з 10-го поверху. Сусіди кажуть, від загибелі її врятувала мокра земля та гілки вишні. Син пані Альони чув, як дівчина впала на землю. У цей час він сидів на лавці біля під'їзду. Я до неї сіла, і вона прям в углубленні, як в болоті лежала. Тому вона тільки, мабуть, з-за цього. І мій син говорить, що він слухав ззаді, будто щось як повітком шух і як мішок. Мати пані Альони запевняє, батьки дівчини благополучні та адекватні. Криків скандалів у родині не помічали. Приходили ж перед цим, ми закривали діло, і вони питали. Я кажу, тихо. Наче нічого. Ну, мало чого мала. Відкриє двері, відхиле, заглядає. Кажу, Ніколь, щас я тобі щось там винесу. А так нічого. Як виявилося, 3-річна Ніколь випадає з 10-го поверху вже вдруге. Торік вона вилізла у вікно, коли батька не було вдома, а мати поралася на кухні. А цього разу, за словами сусідів, дитина вийшла на балкон, де були відкриті двері та вікно. У той час батько спав. Отут були двері відкриті, і там же, значить, на балконі. Двері відкриті, і от таке стекло бокове оце, бо воно ж балкон трошки уже. І вона стала на стульчик, каже, і випала.
Батько дівчинки пан Олександр каже, після попереднього випадку на всі вікна поставив дитячі замки, але не на балкон. Я везде, да, эти все замки поставил, ну, на кухне, в одной комнате, в третьей комнате, то есть ужесточить. Ну, эту технику безопасности его. Батько визнає, заснув. А ще? Этот был Эль пил. А багато випили? Літр. У поліції кажуть, за вказаним фактом вже відкрили кримінальне провадження. Батькам загрожує обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України, а саме злісне виконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлено опіка чи піклування. Зараз триває слідство. Тим часом дівчинку вже виписали з лікарні. Вона вдома. Про падіння з 10-го поверху нагадують лише синці. Коли ви з другом щось не поділили і між вами почалася сварка, будьте обережні, тому що його відповідь може бути або контраргумент, або кулаком по голові. Саме другий варіант обрав наступний герой. Днями у Кривому Розі між чоловіками сталася сварка, яка переросла у бійку. Під час конфлікту 37-річний місцевий так сильно побив свого 52-річного опонента, що тепер зловмиснику загрожує 8 років у в'язниці. Розв'язувати питання не словами, а кулаками вирішив і наступний герой. Як повідомляють в управлінні Нацполіції області у Новомосковському районі, конфлікт між товаришами переріс у бійку. Проте, окрім лупцювання руками та ногами, зловмисник застосував холодну зброю, а саме цеглину. Нею чоловік вдарив свого друга по голові декілька разів, від чого той помер на місці. Згодом поліцейські затримали підозрюваного. Тепер йому загрожує до 15 років в'язниці. У 2023 році база даних Numbeo опублікував рейтинг країн за рівнем зарплатні. Тоді Україна зайняла 83 місце з виплатами у 376 євро. Схоже, з цими цифрами була незгодна колишня бухгалтерка ліцею «Жовтих вод». Її підозрюють у заволодінні понад 1 мільйона гривень бюджетних коштів. Схема крадіжки максимально проста. Жінка впродовж 2 років безпідставно завищувала собі і двом працівникам закладу заробітну плату. Зловмисницю затримали та оголосили про підозру. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.